Добрий день, з вами Андрій Головін, хроніки починаючого 3D-моделіста з використання SnapMaker 3 в 1. 3D-принтер, лазерний апарат і фрезерувальний апарат. Сьогодні будемо пробувати щось вирізати лазером, але для цього нам спочатку треба переобладнати наш апарат, поставити лазерну головку замість головки для 3D-друку. Ось наша лазерна головка. Тут у нас є камера, підсвітка, сам лазер, попередження. Для цього ми будемо користуватись нашими окулярами для лазерного гравірування, щоб захистити зір. І нам потрібно ось цей столик. На нього поставити спеціально от такі дві пластини. Прикрутити. Це спеціальна платформа для роботи з лазером. І у нас, якщо ви дивились попередній випуск про розпаковку, у нас був ось такий конвертик. В цьому конвертику у нас є, давайте подивимось, у нас є ось така класна ганчірка, пиль витирати. І у нас є зразки. Дві ось таких фанерки класних. І шматочок акрилу. Це для фрезерування, мабуть, скоріш за все. Ми будемо пробувати сьогодні, а може завтра, щось вирізати ось з цих двох фанерок. Дві фанерки, вони не дуже рівні. Десь 1,5 мм. Товщиною. Будемо налаштовувати наш апарат і щось різати на ньому. Але зараз, для того, щоб замінити голову, нам потрібно витягнути філамент. Тож включаємо наш апарат. Підготуємо поки що нашу викрутку. Я достану викрутку, щоб зняти головку. Беремо насадку. Так, 1,5, 2,5. Шестигранник. Ось такий шестигранничок на 2,5, щоб відкрутити головку. Зараз у нас завантажиться. Так, у нас завантажився агрегат. Гортаємо вправо. Управління. Так. В домашню позицію нам треба перейти. І тепер нам потрібно що? Замінити наш філамент. Нам пропонують розігріти наше сопло до температури 200 градусів, підтверджуємо. Чекаємо, поки пройде нагрівання. І потім нам потрібно буде витащити нашу нитку пластикову для 3D-друку з цього і відкрутити від апарату цю голову і поставити ось цю голову для роботи з гравірування лазером. Так, почекаємо трошки. Ось цього гікончика я надрукував минулого разу. Ви бачили коротеньке відео, як я його відривав від столу. Якщо не бачили, подивіться. Це дуже цікава технологія, яка дозволяє нам друкувати одразу готовий до використання вироб без потреби в його подальшому складанні. Так що, якщо ви хочете щось таке для своїх діточок, можете купити такий апарат, або ж пошукати де-інде та заказати вам надрукують щось подібне. Так, наше сопло нагрілося, і тепер нам потрібно витащити наш філамент. Натискаємо Unload. І витягуємо обережно нашу нитку. Оп, ось ми його витягнули.
Так, нам котушка не потрібна. Тож я її зніму. Відкручую. Дивіться, я що зробив. Якщо подивитись, сама котушка має дуже великий діаметр тут. І вона ось на цьому штирку так от бовталась. Для того, щоб вона не бовталась, я надрукував ось такий тримач. Він тут гаєчкою такою затягується. І катушечка рівномірно у нас обертається. Зараз нам філамент не потрібен, відкладаємо його. Можемо повернути. Оп, все. Так, тут у нас все готово. Стоп. Повертаємось назад. Як бачите, в мене вийшло підключитись до Wi-Fi. Якщо ми подивимось в налаштування про цей апарат, то ви бачите, що є IP-адреса моєї домашньої мережі, назва нашого апарату SnapMaker, залишив такий, як є, характеристики, ну і тому подібне. Так що в мене все вийшло, і тепер я можу підключатись до апарату зі свого комп'ютера, завантажувати файли безпосередньо через Wi-Fi. Так, різне керівництво, 3D-друк і тому подібне. Wi-Fi, можна мову вибрати. Української немає активної, але я бачив, що переклад української прошивки у виробника, принаймні в коді, є. Можливо, треба попросити, щоб вони його активували. Так, тепер для того, щоб нам замінити, потрібно подивитись, яка у нас температура. Температура у нас поступово падає, нашого сопла. 110 градусів вже. Це добре, ми трошки почекаємо, щоб він, щоб сопло охолонуло. Не хочеться дістатись опіків. Так що трошки почекаємо. І ми можемо, поки чекаємо, прикрутити наш стіл. Знімаємо ось цю накладку. Ось у нас дві пластини. Одна. І вони прикручуються чотирма гвинтами М4 на 10. Достанемо гвинтики. О, вони тут магнітяться. Поки у нас охолоджується, ми прикрутимо наш робочий стіл. Можна сильно не затискати, там ніяких великих навантажень не має бути. Беремо іншу пластинку. Прилаштовуємо її і затягуємо. Ага, нам мішає голова. Перейдемо в керування, поставимо 10 мм і посунемо її в бік, щоб вона нам не заважала. Все. Крутизна. Якщо ви дивились перше включення, перше налаштування, то там була ще стара прошивка, і я скаржився на те, що поведінка платформи по осі Y, вона якось не так відбувається, як очікується. Коли натискаємо кнопочку вверх, то платформа їде на нас, а мала б їхати в той бік. Я встановив останню прошивку, ви бачили, я перевірив. І тепер все працює так, як треба, як очікується. Натискаємо вперед, платформа рухається від нас. Натискаємо вниз, платформа рухається в напрямку до нас. Це добре. Так, що нам треба? Треба трошки посунути нашу голову і ще трошки
і нижче її опустимо, щоб було легше відкручувати. Так, є. Ну, температура вже приємна, будемо відкручувати. Для цього вимикаємо наш апарат, щоб він не гудів. Від'єднуємо кабель керування. Так, окуляри поки що відкладаємо. Відкладаємо наш інструмент в бік. Гвинтики нам вже не потрібні. Коробку убираємо. Так, давайте глянемо інструкцію для початку. Перед тим, як ми почнемо щось робити, подивимось інструкцію. Дуже класна у нас інструкція. Все, що вам треба знати перед початком роботи з фрезеруванням, гравіруванням за допомогою лазера. Лазерна головка у нас на 1600 мВт, 1,6 Вт. Нам потрібно від'єднати стару головку для 3D-друку, приєднати головку з лазерним модулем. Для цього нам потрібні гвинти, які вже там є. Потім ми її підключаємо. І так, платформу ми вже з вами встановили. І потрібно буде виконати начальні налаштування. Ну, це згодом. Давайте поки що замінимо одне на інше. Так. Я сподіваюся, вам видно. Можливо, ось так буде краще. Так. Підкручуємо знизу два винти. Так, перший. Рухаюсь майже навпомацьки. Знизу погано видно. І тепер зверху. Один погано тримається викрутка. І інший. Тримаємо головку, вона все ж таки щось важить. Ось так вона виглядає. Ось ми вже друкували. У нас ось трошки є філаменту. Так, відкладаємо, беремо нашу головку для роботи з лазером, вона трошки легша, тут немає двигуна, і так само прикручуємо спочатку трошки зверху. Наживляємо. Тепер знизу. Так. Тепер підтягнемо наші гвинти. Тут така хрест-нахрест. Опа. Так, перший крок зробили. Повертаємо тепер наш агрегат в робоче положення. Можемо так трошки його віддалити. Так. І під'єднуємо нашу так, систему. Здається, все у нас вийшло. Тепер давайте глянемо, що у нас там за інструкцією. Так, далі за інструкцією нам пропонують увімкнути, під'єднатись до Wi-Fi, якщо не під'єднались. І тепер нам потрібно так само налаштувати нашу головку, відкалібрувати її, щоб фокус був на потрібному
місці. Нам потрібно надрукувати ось таку тестову лінійку. Давайте спробуємо зробити таке зараз. Так. У нас в наборі з інструментом є ось, де вони? О, ось такі силіконові штуки, заглушки. Для того, щоб ми могли зафіксувати нашу фанерку на столі. Ви бачите, що у нас вона трохи кривенька, ця фанерка. Давайте спробуємо іншу. Можливо, ось це трошки краще. Так, що ми робимо? Ми вставляємо. Ці силіконові заглушки. Народ їх не дуже хвалить. Можливо, доведеться брати щось інше. Можна скотчем клеїти, можна різними затискачами користуватись. Подивимось, у мене є парочку затискачів, можливо, я буду користуватись ними замість цих заглушок. Але зараз давайте спробуємо те, що є. Зараз у нас сидить калібрація, яка теж, скажімо так, не самий тривіальний крок, як для початківця. А я початківець, тож не бийте мене, піаніст грає як уміє. Тим більше, що це все перший раз. Я цього в житті своєму ніколи не робив. Так. Закріпили, поставили. Вмикаємо. Дивимось, що у нас відбудеться.